зробиш вакцину, не отримаєш освіту. Невакцинованих дітей, у яких немає протипоказань до щеплення, не треба допускати до шкіл. Так вважає головний санлікар Ігор Кузін. Він посилається на рішення Верховного суду, згідно з яким учні мають право на безпечні та нешкідливі умови навчання, а також зобов'язані відповідально ставитися до власного здоров'я. За словами Кузіна, їм краще обрати альтернативний формат навчання, наприклад, дистанційний. А що думають з цього приводу дніпряни? Зараз дізнаємося у них самих. В Україні хочуть не допускати невакцинованих дітей до школи. Як ви до цього ставитеся? Погано. А чому? А то, що я не вірю в коронавірус. Травить дітей прививками, я проти цього. Вакцинуватися треба, я вважаю, ну а там вже. Якщо є можливість, треба. Цей карантин показав, що рівень знань дітей впав. І людина, вона соціальна, а дитина, вона повинна контактувати, вона повинна спілкуватися зі своїми сверстниками. Ну, маски діти не одягають. І я вважаю, що можна вакцинувати. Не замислювалася ще на цю тему. Ну, якщо ось подумати, чи правильне це рішення буде – не допускати тих, хто не вакцинується? Це, мабуть, лікарі повинні вирішувати, я так думаю. Заборона до школи – це має бути теж прийнята на государственному рівні, як у всіх нормальних странах. Якщо у дитини в Америці немає перечня прививок, його не беруть, але батьки об этом знають. Понимаете, якщо родителям будет какой-то указ, наказ со стороны Министерства здравоохранения, родители будут предупреждены, тогда мы можем что-то требовать с родителей. В Украине хотят не допускать невакцинованных детей до школы. Что вы про это думаете? У меня нет детей ни вакцинированных, ни невакцинированных. Мне без разницы. Да. Это будет минус в качестве образования. Но, с другой стороны, сейчас и без прививок непонятно, какое качественное... То есть какого качества образования получают сейчас дети при вот таком обучении? Я считаю, что это неправильно. Почему? Вакцины у нас не опробованы. В мое время для того, чтобы сделать какую-то прививку, это годами проводились исследования и результаты этих исследований. Сейчас это спонтанно. То есть я не считаю, что это надежно. И результаты не будут хуже, чем не сделавшим прививки. Поэтому я в этом случае против.